На Горлівському напрямку фронту снайперська війна, зокрема в селищі Зайцева. Вже рідше чути свист мін, проте частіше лунають поодинокі і часом смертельні постріли. Це ворожі стрільці. Місцеві дуже обережно виходять на вулиці, бо багато сліпих куль. А кулі не питають, військовий ти чи цивільний. Дмитро Мороз, докладніше. Кілометри окопів треба пройти, щоб дістатися крайніх позицій армійців на околиці Горлівки. Окріп райони справді вражають. У цьому лабіринті дуже легко заблукати, якщо не знати пункт призначення. На крайньому посту командир зустрічає нас, розповідає, що нинішня ситуація геть відрізняється від тієї, що була ще півроку тому. Весени ми тільки заїхали, через пару днів нас накривали АГСом, добре накривали. Офіцер переконаний, ворог не такий активний лише з однієї причини. Мабуть, у них людей не вистачає, що старих закінчується війни. Але війна нікуди не поділася. Восени ворог здійснив кілька спроб диверсійного прориву, але зазнавши поразки, змінив тактику. Стріляють із засідки снайпери. У нас для цього є для прихованого спостерігання засоби, прилади. Вони вичікують бійців? Вичікують, видивляються. Ну, по сусіднім позиціям прилітало. Розбиті хати, понівечені дерева. Зараз селище Жованка виглядає майже отак, як ви бачите за моєю спиною. Воно знищено майже на 50% війною. Ворожу артилерію відновлювати його доведеться майже з нуля. Попри смертельну небезпеку, в селі досі близько сотні жителів із десяток дітей. Узимку війну переживати ще важче, тепла немає. Газогін перебитий артилерійськими скалками, відновити його зараз можливостей немає. Шахтар Микола з вулиці Арсенієва дякує Червоному Хресту, активісти якого ще влітку завезли йому брикети на опалення. Але якщо вдарять справжні морози, цього не вистачить. На це Красний Крест привез ще серед літа. Це на неділю от сили. Вугілля і дрова нині ніхто не завозить, журиться Микола. Вот это вам брикети, вот опилки, чисто натуральні. Ну, это под пресом давилося. Сколько на ночь вот надо брикетов таких вам? Ой, господи, штук 6-7 я його спалюю. Вот таких упаковок. У упаковки їх 12 штук. Вот і посчитайте. Дітей немає, допомоги очікувати немає звідки. Одні приїжджають, обіцяють. Ті в'їхали, другі приїжджають, обіцяють. Дорогу їхали, бачили? Вже 5 років обіцяють нічого, і хто тільки не обіцяв. А толку з цього нічого. Раніше прожити допомагала його рідна шахта. Тепер вона окупована, і з того боку прилітають то кулі, то міни. Цю розбиту дорогу вже 6-й рік поспіль обстрілюють ворожі снайпери. Прямісінько з терикону копальні Ізотова, де 10 років відпрацював пан Микола підземним прохідником. Дмитро Мороз, Даніель Косаковський та Сергій Григорчук. Спецкор 2+2.